26 хутряних виробів втратили підприємці Тернополя. З двох магазинів у центрі міста викрали шуби загальною вартістю 655 тисяч гривень. Подробиці у сюжеті з сектора комунікації головного управління Національної поліції в Тернопільській області. 13 грудня 2016 року та 14 грудня 2016 року у місті Тернополі у центральній частині було скоєно крадіжку із магазинів, а саме крадіжку хутряних виробів. Першого дня злодіїв було двоє. Вони, розбивши каменем вікно, винесли 17 хутряних виробів. На крадіжку їм знадобилося менше хвилини. Наступного дня, 14 грудня, жертвою злодія став ще один магазин. В нього таким самим способом проник невідомий і викрав 9 норкових шуб вартістю 380 тисяч гривень. Працівниками карного розшуку обласного управління та міського відділу затримано групу гастролерів кількості 4 чоловік з міста Запоріжжя. Всі раніше судимі, які на території Західного регіону обкрадали елітні магазини з хутряними виробами. Магазини обирали за принципом цінності товару та ті, які знаходилися неподалік орендованого ними житла. Весь крадений товар вони одразу несли до помешкання. Перед тим, як скоїти злочин, зловмисники вивчали обстановку в магазині, перевіряли, чи є наявність камер зовнішнього спостереження, чи є решітки на вікнах. Жителям Запоріжжя інкримінують статтю 185, частина 4, крадіжка, вчинена у великих розмірах. На даний час дані особи перевіряються на причетність до інших злочинів, вчинених на території міста Тернополя.